Вам знайома така ситуація? Дитина не може запам'ятати інформацію, їй важко сконцентруватися на будь-якій задачі, а виконання домашнього завдання призводить до різних страждань? Такі питання самі по собі не вирішуються. Як наслідок, це переростає у серйозніші проблеми, і тоді ви починаєте звертатися до репетиторів. Якщо згадане вам раніше відгукнулося, то радимо звернути увагу на курс, який допоможе розвинути дві півкулі головного мозку, а це ментальна арифметика. Ментальна арифметика – це не тільки про швидке обчислення десятків чисел за хвилину. Ця методика допомагає розвинути дві півкулі головного мозку, покращити пам'ять, удосконалити концентрацію, відточити математичні навички, розвинути креативне та логічне мислення. Після курсу ментальної арифметики дитина швидко буде запам'ятовувати матеріал у школі, вона швидко виконуватиме домашнє завдання та блискавично буде опрацьовувати будь-яку інформацію. Ви забудете про довге і нудне сидіння з дитиною за уроками та не будете через це з нею сваритися. Адже у школі Indigo Mental є яскраві книжки з цікавими завданнями, магазин аксесуарів та одягу для віртуальних героїв, гейміфікована платформа з власним мобільним застосунком, а також мотиваційна система у вигляді Indigo доларів. Після курсу Indigo Mental діти значно покращили свою успішність у школі, вони стали набагато впевненіші в собі. Якщо, до прикладу, на початку курсу діти не могли справитися з однією задачею, то в кінці курсу вони вміють обробляти по декілька завдань одночасно. Це під силу кожній дитині. Курс навчання триває 9 місяців, але перші результати ви зможете побачити вже менше, ніж за один місяць навчання. Допоможи дитині досягти успіху. Заповнюй форму та записуйся до нас на пробне заняття. Ми гарантуємо результат.